Запрошую Інну Совсун з темою «Місія університету». Ми ж залишимо трошки часу для дискусії. Так. Супер. Питання на часі, а в силах? Чорт, нема. Ладно. Доброго дня всім сьогодні. Це мій останній виступ на цій осінній школі. Я сподіваюся, що ви ще не дуже втомилися і що вам все ще цікаво. Я, принаймні, спробую поговорити про щось, про що ми не говорили до цього. І моя тема сьогодні, вона звучатиме, можливо, трошки теоретично і не до кінця зрозуміло, але мені видається, що це тема, про яку треба говорити. Зараз ми дуже багато говоримо про те, що структура університету, задачі, завдання, які університет виконує, вони мають вибудовуватися в залежності від розуміння місії університету. Да? І, власне, ось ця ідея, що треба спочатку розуміти місію, від місії відтанцьовувати програми, від місії відтанцьовувати, вибудовувати структуру, культуру і так далі, вона, мені видається, дуже важливою і водночас не до кінця проговореною. Да? Тому що, насправді, питання про те, якою має бути місія університету, це не таке просте і очевидне питання. Да? Тобто, як би ви сформулювали місію свого університету? Да? Що є завданням, метою існування? Причиною існування вашого університету. Я не ризикну давати відповіді на ці питання, але що я спробую зараз дати в цій частині, це короткий вступ з приводу ідеї університету, що таке в принципі університет, так? Звідки ця ідея взялася. І потім трошки вийти на українські реалії, проговорити на складнощі формулювання місії університету в сучасному світі, в 21 столітті, та в умовах глобалізації, в умовах невизначеної геополітичної ситуації, в умовах складних соціальних трансформацій. І спробуємо після цього вийти на більш конкретику проговорення того, яким чином ця місія має транслюватися в дуже конкретні види роботи і діяльність всередині університету. Отже, спочатку буде короткий історичний вступ, я сподіваюся, що він теж не буде даремним. Тут є мета, чому я говорю про цей історичний вступ, для того, щоб зрозуміти, що насправді питання про місію університету, воно не є настільки очевидним. Тобто, насправді, історично університет виконував дуже різні завдання в суспільстві. І, власне, для цього я коротко нагадаю нам всім те, про що я, в принципі, думаю, ви всі знаєте. Окей, форма про конфлікт інтересів, це ви вже звикли, тут немає конфлікту інтересів. В обговоренні підходів до визначення місії університетів. Окей, у мене є ще слайд про те, чому обговорення місії університету і вищої освіти для суспільства є важливим. Окей, я пропущу це. Отже, де з'явилися перші університети? Тут історики сперечаються, тому що є хтось, хто говорить, що перший університет було засновано в 895 році в місті Фез, хтось говорить, що це був університет Аль-Каруїну. Та, але разом з тим більшість істориків, дослідників цього питання говорять про те, що насправді і Фез, і Аль-Каруїн, вони суттєво відрізнялися від європейської моделі університету. І що те, що відбувалося в цих університетах, воно було відмінним від християнських середньовічних університетів і за змістом, і за формою навчання, і тому навряд чи можна говорити про ці університети, як про перші університети. Натомість, стверджують інші історики, університети як інституція мають європейське і християнське коріння. І першими університетами, відповідно, були Болонський університет, заснований у 1888 році, і Паризький університет, заснований приблизно в 1150 році. В чому були відмінності між цими двома університетами? Це помітна відмінність, тому що дискусія між цими двома моделями, вона продовжує тривати насправді. Перша відмінність була в тому, в спеціалізації. Болонський університет спеціалізувався на канонічному і цивільному праві, в той час як Паризький університет більшою мірою концентрувався на вивченні теології. Але це, мабуть, не головна відмінність, яка для нас сьогодні є важливою. Ключова відмінність між двома закладами, між Паризьким і Болонським, полягала в іншому. Обидва університети за природою своєю були корпорацією викладачів і студентів. Та, і це, в принципі, те, чим залишаються університети сьогодні. Це корпорація між викладачами і студентами.
Але питання було ключове, хто керує цією корпорацією, та хто визначає місію цієї корпорації. І тут були відмінності між Болонським і Паризьким університетом. Тому що Болонський університет був першочергово керований студентами, котрі винаймали викладачів для того, щоб викладачі задовольняли їхні запити в освіті. Та. І вони за бажання могли звільнити викладача, якщо їм не подобалося, як викладач викладає. Натомість в Паризькому університеті головними були викладачі. І певний час ці дві моделі співіснували. Та? Тобто нові університети, які створювалися на теренах Європи, вони вибудовувалися хтось за паризькою моделлю, хтось за болонською моделлю. В результаті одна з цих моделей перемогла. Це була паризька модель, та? З очевидних, очевидно, та? Ми бачимо сьогодні. І в більшості європейських університетів професура в кінцевому рахунку приймає рішення про те, як має працювати університет. Ще коротко про ці університети. Знову ж таки, я впевнена, що це все, що ви знали, я зараз трошки деяку іншу структуру надаю цьому. Початково в середньовіччя університети концентрувалися на вивченні 7 ліберальних мистецтв. Граматика, логіка, риторика, геометрія, арифметика, астрономія та музика. І це ви всі чули, це в підручниках історії за 7 клас, обов'язково про це згадують. Так? Є ще одна важлива річ про середньовічні університети, які я хотіла би згадати. В середньовічний університет було створено уявлення про те, що включає в себе академічний етос, та що культура академічна, на чому вона має вибудовуватися. І тут, власне, є короткий виклад таких засадничих тез цієї любові до знання, чи любові до навчання, який включав в середньовіччя, та, я нагадаю, що це середньовіччя, і тут не треба перекладати напряму на 21 століття, але якісь такі засадничі речі про те, що лежить в основі університетської культури. Отже, перше, це віра в те, що світ є доступним до людського пізнання. Та, тобто, що ми сприймаємо світ через пізнання, а не через віру, чи не через, ми можемо пізнавати цей світ. Далі. Іудео-християнське розуміння людини як гріховної істоти, яка визнає свою недосконалість. І це призводить до того, що через те, що людина є недосконалою, ми можемо критикувати те, що ця людина говорить. І це нормально. Да? Тобто, оскільки людина недосконала, ми не очікуємо, що ця людина буде говорити істину. І відповідно це відкриває можливість для критики, для критичної дискусії, критичного обговорення. Повага до індивіда як до відображення макрокосмосу або Бога, це з іншого боку сформувало повагу до академічної свободи в університеті. Та? Тобто, з одного боку, ми критикуємо людину, але водночас ми поважаємо цю людину, та? Поважаємо людину як рівноцінну тобі. Далі, пошук абсолютної правди як кінцевої мети наукового пошуку вимагало запровадження певних принципів, як то поширення інформації, готовність до публічної критики та захисту результатів академічних пошуків. Так, це з середньовічних часів є ідея про те, що університет має бути відкритий, в тому числі до зовнішньої критики, для того, щоб бути готовим постійно захищати свою позицію. Так, тобто твоя позиція має бути постійно верифікована, вона постійно, ти перебуваєш в сумніві щодо неї, постійно маєш мати здатність переконувати, що вона є правдивою. Далі, оцінка знань на основі доказів та достоїнства. Merit – це не зовсім коректний переклад, але йдеться про те, що ти оцінюєш знання на основі їхньої доведеності, та, на основі цінності їхньої, а не на основі джерела походження. Та, тобто має значення, що сказано, а не ким сказано. І що важливо, що університети, на відміну від гільдії та корпорації, були відкритими інституціями, в які мали доступ всі християни. Звичайно ж, це не завжди так було, та, тому що половина цих християн, які були жінками, наприклад, тривалий час не мали доступу, та, і тому ця ідея вона досить абстрактна, але на рівні концепції, принаймні, воно працювало. Далі. Пізніший розвиток університетів. В середньовічні часи університети потроху розросталися, поширювалися як модель, в тому числі на терени Східної Європи. Але разом з тим, тобто теоретично ми говоримо про стрімке зростання кількості університетів, в університети проникають ідеї гуманізму, але також змінюється функція університету. Університет починає визнаватися в тому числі, чи первинно, як місце соціалізації.
Да? Тобто не як місце, де ми формуємо знання, не як місце, де ми навчаємо. Да? Починають говорити про те, що це є... Да, в переважній більшості, там, в 17-18 столітті університети перестають бути локаціями інтелектуального пошуку. Та, за винятком буквально кількох закладів, як то шотландські університети, наприклад, які залишали цю традицію наукового пошуку, в більшій частині Європи університети перетворюються більше на заходи соціалізації. Та, тобто їхня мета – це виховати джентльмена, виховати громадянина, виховати підданого короля і так далі, і так далі. Перестає бути завдання, власне, пошук наукового знання. Та, тут ви бачите статистику, що в цей період лише 45% науковців працювали в університетах. Та, якщо ви згадаєте відомі відкриття в сфері медицини, в тому числі в той період, та, то подумайте, які з них були зроблені в університеті, а які на основі якихось окремих лабораторій чи окремі науковці, дослідники, які це шукали. Та. І тому, власне, ідея університету замінюється. Та? Тобто починають університети функціонувати як механізм соціалізації, а не як механізм пошуку наукового знання. Відповідно, та, після цього наступний етап – це формування відомого університету Гумбольдта. Ця нова модель німецького університету, вона прийшла на заміну французьким спробам реформувати університети. Французи пробували реформувати університети в 18-19 столітті досить простим чином. Вони пробували максимально централізувати управління університетами. Та, тобто французька модель і держави як такої, і в тому числі управління вищою освітою, вона вибудовувалася довкола спроби централізувати управління університетами. І в тому числі університет після Французької революції, зокрема, багато університетів було закрито. Було закрито 22 університети, та, тому що вони були, вважались небезпечними для суспільства, незрозумілим для суспільства, незрозуміло було, яку функцію вони виконують. А натомість почали створювати так звані «гранд-еколь», великі школи, які до цього часу існують, які є такими перлинами французької системи вищої освіти. Але німці пішли іншим шляхом. Німці сказали, що їх не влаштовує французький підхід до управління університетами, і запропонували іншу модель. Цю іншу модель, власне, пов'язують з іменем Вільгельма фон Гумбольдта, але насправді це не тільки його ідея. Це ідеї Гумбольдтівського університету, вони стали результатом співпраці багатьох філософів, управлінців, науковців і так далі, які в 1810 році домоглися створення університету Берліну. І університет Берліну повинен був, власне, показати новий тип університету і нові завдання, які університет ставить перед собою. Отже, на чому базувалася ідея Гумбольдтівського університету? Гумбольдт вважав, що завдання школи, завдання середньої освіти – це поширення знання. Та, це первинна задача школи. Натомість завдання університету – це пошук знання через, цитата, оприявлення принципів, котрі лежать в основі знання, таким чином, щоб сформувати здатність працювати в будь-якій царині знання. Та, тобто Гумбольдт наголошує на тому, що університет таки має повернути собі функцію пошуку знання, та, формування знання. І тоді університети повертають собі функцію центру формування знання. І, власне, з Гумбольдтом з цих же ж причин пов'язують відновлення уваги до ідеї університетської автономії. Тобто довший час до цього, після середніх віків і до університету Берліна, автономія не була б визначною ідеєю функціонування університетів. Хоча, звичайно, треба зважати на те, що, знову ж таки, ми коли говоримо про автономію університетів сьогодні, ми посилаємося на Гумбольдта постійно, але треба розуміти, що гумбольдтівське уявлення про автономію університетів, воно суттєво відрізняється від тих уявлень про автономію, які існують сьогодні. Наприклад, Гумбольдт вважав, що так, держава має мати обмежений вплив на функціонування університетів, але одним з механізмів впливу, який Гумбольдт підтримував, мінімальний механізм впливу, який Гумбольдт підтримував, це була ідея того, що держава має контролювати призначення на посади в університетах через, увага, присудження звань доцентів та професорів. А це, власне, була ідея гумбольдтівської автономії університету. Сьогодні ця ідея не є панівною, але це також не треба казати, що вона є повністю запереченою.
І, власне, німецька модель пізніше саме її взяли за основу в університетах Сполучених Штатів Америки, які в той час активно шукали механізми, яким чином їм вибудувати свою систему вищої освіти. Отже, сьогодні, безперечно, коли ми говоримо про вищу освіту у світі, то ми, звичайно, в першу чергу говоримо про американські університети. Та, американські університети, вони панують в усіх світових рейтингах. Та, це є найбільш престижні, найбільш багаті університети, в яких відбувається найбільше досліджень, які є найбільш привабливими, найбільш знаними і так далі. Чому? Є декілька причин. Та, і в основному треба зважити, що коли ми говоримо про успішні американські університети, про ті університети, які ми визнаємо як такий нормативний ідеал, та те, до чого треба прагнути, то ми говоримо про специфічний тип американського університету. І тут треба зважити, що американські університети бувають дуже різними. Так? Але за великим рахунком ми говоримо про дослідницькі університети в США. І що таке американський дослідницький університет? Гарольд Шапіро пише, що американський дослідницький університет – це місце, де навчання, знання, навички і традиції зберігаються, переоцінюються та передаються, де народжуються нові ідеї, вчені та викладачі. Місце, де досягнення, мрії та інтереси кожного нашого відновленого минулого зустрічаються в сьогоденнях, у процесі чого ми форматуємо нашу культурну традицію для майбутнього. Це дуже загальна фраза, начебто, але та от в цьому в множині функцій, власне, основа місії американського дослідницького університету. Отже, чому американські університети стали настільки впливовими, фактично панівною нормативною моделлю університетів у світі? Ну, перше, треба зважити, що розвиток системи освіти, в тому числі шкільної, в Америці в 19 столітті випереджав Європу. Тобто рівень писемності серед американських громадян був в рази вищий в 19 столітті, ніж в Європі. Зараз ситуація є відмінною. Друге, великою відмінністю американського ландшафту вищої освіти від європейського і особливо від українського є те, що в американській вищій освіті існує дуже багато різних типів закладів вищої освіти. Та є дворічні community colleges, коледжі громад, є університети, які пропонують рівень бакалаврату переважно, та є університети, які пропонують рівень магістратури, але не дуже концентруються на наукових дослідженнях, є дослідницькі університети, та і серед них є ще окремо перлини, це Ivy League, або там в державному секторі так само є аналоги Ivy League, та, тобто Ліги Плюща. І це, власне, розмаїття американської системи вищої освіти вважається однією з сил американської системи вищої освіти, тому що розмаїття функцій, розмаїття завдань, розмаїття місій, воно дозволяє задовольнити різного типу запити від громади в питаннях вищої освіти. Ну і, звичайно, що сам факт того, що позиція Америки у світі посилювалася в 20 столітті, воно теж впливало і допомагало американській вищій освіті починати займати ключові перші місця у світі. І вибудовування дослідницького університету на гумбольдтівських ідеях поєднання науки та досліджень – це, власне, витворило ті перлини американської вищої освіти, про які ми з деякою заздрістю говоримо сьогодні. Отже, в 20-21 столітті та такі основні тенденції форматування діяльності університетського середовища, на що варто звертати увагу? Перше, університети перейшли від елітного статусу до масової вищої освіти. Тобто університети перестають бути закладами, де навчається 1% чи 3% молоді, переходять до закладів, де навчається дедалі більша частка молоді. Наступна тенденція – це, звичайно, глобалізація. Попри те, що академічне середовище, університетське середовище ніколи не було особливо закритим і в національних межах, але, звичайно, що глобалізація кінця 20-го, початку 21-го століття, вона посилює міжнародний вимір діяльності університетів. Під кінець 20-го століття почали з'являтися і дуже потужним став дискурс того, що університети є ключовими для економічного розвитку.
І тут я наголошую на періоді, коли ця ідея з'явилася, тому що це не є ідея, яка панувала з середньовіччя. Тобто роль університетів в економічному зростанні – це не щось, про що говорили століттями. Це порівняно нова ідея. І яким чином цей процес співвідношення економіки і академічної свободи співміряти – це ще відкрите питання, ми трошки ще про це поговоримо. Ну і ще, звичайно, одна тенденція – це постання нових університетських центрів. Ну і тут, коли ми говоримо про постання нових центрів вищої освіти у світі, тут перша країна, яка спадає на думку – це Китай. Та Китай, який ще 20 років тому мав дуже низький ступінь охоплення вищої освіти, сьогодні вийшов на фантастичні показники охоплення, що особливо вражаюче, зважаючи на розмір країни. Та я наведу деяку статистику. В 98-му році Міністерство освіти Китаю затвердило план дій з відновлення освіти в 21-му столітті. Вони встановили амбітну на той час мету досягнути 15-відсоткового охоплення вищою освітою. Вони цю мету досягнули не в 2010-му, а в 2005-му році. Тобто вже в 2005-му році вони мали 15% серед молоді, охопленої вищою освітою. А через 11 років, в 2016 році, охоплення вищою освітою в Китаї склало 42%. В кількісному вимірі це вражаючий стрибок, але це ще більш вражаючий стрибок в абсолютних числах, ми розуміємо, населення Китаю. Кількість студентів в Китаї збільшилася від 1 мільйона студентів в 98-му році до 37 мільйонів у 2016 році. У них так само постала якась група елітних університетів, така аналог американської ліги Плюща, у них ліга C9, вона називається. І вони, власне, намагаються вибудовувати нову систему освіти, виходячи з своїх реалій, з свого контексту. Чи підважують вони цим панівну американську модель університетів? Ну, складно говорити, але те, що вони стали реальними конкурентами багатьом американським університетам сьогодні, це є правдою. Так, вони дедалі впливовішими стають на світовому академічному полі. І якщо подивитися, до прикладу, кількість публікацій науковців в тих самих прославутих міжнародних реферованих журналах, то Китай сьогодні обігнав Сполучені Штати просто за кількістю публікацій. А є галузі знання, в тому числі біотехнології, де китайські науковці конкурують чи навіть випереджають дослідників з американських університетів. Так, а що в мене по часу? Хтось? Все? Все? Хто? Де Віктор? 35, окей. Окей, у мене є ще слайд про масифікацію, напевно, наскільки він потрібен. Що важливо, в процесі зростання, розростання системи вищої освіти в 20 столітті дуже багато країн почали визнавати, що питання вищої освіти є питанням державного регулювання. Отже, десь в 50-х, 50-60-х роках в дуже багатьох країнах починають створювати якісь окремі комісії з вивчення майбутнього вищої освіти, так, ради з приводу майбутнього університетів і так далі, і так далі. І дуже часто метою цих комісій, рад чи ще чогось було просте завдання було придумати, яким чином нам збільшити охоплення вищою освітою. Так, і тому, власне, починають говорити про це розширення доступності університетської освіти. І ті показники, які в там 70-х роках здавалися фантастичними, коли там вдалося досягнути охоплення там до 17%, та і кількість університетів в Європі зросла за 30 років від 200 до 800, то сьогодні ці цифри ще є ще більш вражаючими. Та тобто вища освіта трошки перестає бути елітною, стає масовою. І це, звичайно, ставить нові виклики перед системою. Та яким чином відбирати студентів, яким чином знаходити кращих студентів. І постає багато питань про те, яким чином нам допускати людей до вищої освіти. Чи повинні ми говорити, що всі мають отримувати вищу освіту? Чи повинні ми когось обмежувати в доступі? І тут питання, на які немає таких очевидних відповідей. За великим рахунком, країни або обирають один з двох підходів, або якимось чином поєднують два підходи з приводу доступу до вищої освіти, або здійснюють конкурсний відбір на вході, або ж відсіюють найслабших в процесі навчання.
І насправді, знову ж таки, єдиної моделі немає. В дуже багатьох країнах є якесь поєднання двох моделей. В чистому вигляді друга модель функціонує, як багато хто з вас знає, наприклад, у Франції, де допускають фактично всіх, але потім дуже багато відсувають в процесі навчання. Але навіть у Франції ця модель не застосовується повною мірою, тому що вступ до Grand École, до цих елітних закладів вищої освіти, до вищих шкіл, він все рівно є регульованим. Тобто туди вони не набирають всіх підряд, вони обирають на етапі вступу. В рамках діяльності багатьох з цих комісій, які створювалися в 50-60-х роках, обговорилось не тільки питання, яким чином нам функціонально підійти до розвитку системи вищої освіти, а намагалися також взагалі оцінити, якою є мета і завдання вищої освіти для суспільства. І в одному з звітів, так званий Robbins Report, який був випущений в Великій Британії в 63-му році, було запропоновано таку оцінку завдань, які стоять перед університетами у світі. Це не є щось унікальне, з одного боку, ця класифікація, з іншого боку, але вона мені імпонує, тому що мені здається, що вона дуже чітко визначає таких 4 основних задачі, які університет має ставити перед собою, які університет має виконувати. Тому з посиланням на цей звіт я сформулюю 4 основні завдання, які має виконувати університет у суспільстві. Отже, завдання перше – це навчання навичкам. Так? Тобто ми даємо освіту, так? Ми навчаємо людей щось робити, чого вони раніше не вміли робити. Це досить простий такий спрощений утилітаристський підхід. На більш сучасну мову його можна перекласти, як ми готуємо фахівців для ринку праці. Так? Це та річ, про яку всі говорять. Так? Що роблять університети? Ми готуємо фахівців для ринку праці. Що мене насторожує, коли ми цим обмежуємося, так? Коли ми не згадуємо про інші функції університету, коли ми мовчимо про інші функції університету. Тому що завдання університету не просто підготувати людину вийти на ринок праці. Та завдання – це підготувати іншу, якісно іншу людину, яка інакше мислить. Так, і тому, власне, цитуючи звіт, що ми повинні готувати не лише спеціаліста, та спеціалістів, але й людей з високим рівнем культури. Та те, що в звіті вказується як «to promote the general powers of mind». Це поширювати загальну силу розуму в суспільстві. Та, мені здається, що це дуже важливо, та, що наше завдання не просто дати людині навички, та, а навчити людину інакше мислити. Третє завдання. Навчання має бути тісно пов'язане з пошуком правди. Тобто з наукою. Так, і тут я навмисно залишаю повну цитату, тому що ми дуже часто, коли говоримо нам про заняття наукою, то наука – це там, не знаю, звітні, статті, ще щось. От мені здається, дуже важливо пам'ятати, що лежить в основі наукового пошуку. Так? В основі наукового пошуку має лежати не там, відповідність стандартам чи ще щось, а пошук правди. Так? І четверте завдання, яке стоїть перед університетом, це є передача загальної культури та загальних стандартів громадянства. Про що йдеться? Йдеться про те, що університети в силу своєї позиції в суспільстві можуть задавати стандарт поведінки, який ми сприймаємо як бажаний для суспільства. Та, оскільки формується критичне мислення, здатність аналізувати складні системи, давати відповіді на складні питання, та, то через це, незалежно від спеціальності, в якій людина навчається, та, у людини формується навичка мислити інакше. І ця навичка, вона власне, відображається в новому уявленні про те, яким має бути громадянин, громадянка держави. І тут зараз я повернуся до найпершого слайду, який я випадково сюди поставила. І тут, направду, треба зважити, що дійсно люди з вищою освітою, люди без вищої освіти, вони на сьогодні мають інші моделі поведінки. Так. Я просто декілька цифр, ті, які наведу, протягом останніх декількох років наведу. Яким чином наявність чи відсутність вищої освіти впливає на поведінку, на політичну поведінку людей? Так. Не з українського контексту, в Україні, на жаль, таких даних фактично немає, але я впевнена, що це якась кореляція існує. І для України також. Отже, 68% людей з вищою освітою голосували проти Брекзиту у Сполученому Королівстві. Так, натомість серед людей, які не мають вищої освіти, а мають просто середню освіту, то 70% голосували за Брекзит. Та, і тут ми розуміємо, що, вочевидь, було одне рішення, яке було більш імпульсивне, емоційне, та, і воно, до нього схилялися люди без вищої освіти. Та, і інше рішення було більш виважене, яке, на жаль, не було підтримано більшістю.
Те саме ми бачимо, і це тривала дискусія до цього часу в американській політичній сфері, та, хто голосував за Трампа. Трамп, який так само є вираженням нераціонального голосування, так, то тут так само є кореляція. То за Трампа голосували 61% виборців без вищої освіти, і з вищою освітою тільки 45% виборців. Тут я одразу вкажу, що йдеться про виборців білих виборців, тому що серед чорношкірих, наприклад, статистика інша, вони майже всі голосували проти Трампа через його очевидний расизм, але це йдеться саме про білих виборців. 54% європейців з вищим рівнем освіти вважає, що Європу поєднують спільні цінності. В той час, як серед людей, які не мають вищої освіти, так вважає лише 39%. Тобто ми бачимо чіткий зв'язок, що люди з вищої освіти, вони мислять інакше, вони інакше бачать наш спільний політичний проект, як би ми його не означали. І тому, власне, вища освіта також є важливою. І от про цю функцію виховання громадянства для освіти, через освіту, мені здається, що треба частіше нагадувати, частіше пам'ятати, та, що всередині університету люди формуються як громадяни і формують, відповідно, культуру політичну в спільноті загалом. Що можемо в цьому контексті перейти, якщо переходити до українських реалій, на що треба зважати? Що, звичайно, що в українських реаліях досить тяжко співвідносити розвиток західноєвропейських чи північноамериканських університетів та українських університетів. Але разом з тим треба зважити на ті умови, в яких ми працюємо, і подумати, до чого ми хочемо прийти з оцих вихідних умов. Ну і тут треба зважити, звісно, на те, що на теренах Східної Європи чи колишнього Радянського Союзу університет не сприймав, в першу чергу сприймається як механізм державної, як інструмент державної влади. Та це зрозуміло було ще до радянських часів, в часи Російської імперії. Сьогодні так само, в радянські часи так само, та університети слугували в першу чергу державі, а не суспільству. Та це історично обумовлений процес, який є одним з факторів, який впливає на те, як сьогодні функціонує система вищої освіти в цілому. Другий момент, на що треба зважити, важливий фактор, це те, що інституційно у нас історично були розірвані наука та вища освіта. Та, тобто академії науки, які фокусувалися більшою мірою на наукових дослідженнях, університети, які фокусувалися більшою мірою на наданні освіти, та, це є, знову ж таки, історичний факт, та, який так просто не можна подолати. Та. Чи треба його долати, це наступне питання, так, але воно виходить з розуміння того, яку місію університети мають виконувати в суспільстві. Ну і, звісно, неутвердженість академічної свободи та академічної відповідальності в силу багатьох обставин так само є одним з факторів, про які ми надто багато вже говорили останні 2 дні. І виходячи з цього, цієї картинки, мозаїки розвитку університетів у світі, виходячи з українських умов, треба подумати, яким ми хочемо бачити український університет сьогодні. Та, або університети, якими мають бути ці місії університету, університетів. І тут є багато завдань, та, я просто накидала деякі складові, очевидь, які можуть в різному форматі поєднуватися між собою. Університет як елемент економіки, університет як локація для розвитку нових ідей, університет для підвищення рівня критичного мислення, університет для підвищення особистих можливостей окремих людей. Та, тобто ми просто надаємо освіту одній людині, після цього ця людина має кращі життєві шанси отримати кращу зарплату, купити машину, там, що завгодно ще. Та, це, окей, це можливий варіант, просто треба його чітко проговорити зафіксувати. Власне, для того, щоб спровокувати вас до більш інтенсивної дискусії про те, якою має бути роль медичних університетів, я дозволила собі підібрати декілька цитат від студентів медичних університетів, які говорять про культуру всередині медичних університетів. Ці цитати були зібрані в рамках дослідження, яке я з колегами проводила цього літа. Ми проводили фокус-групи та інтерв'ю з студентами, з викладачами медичних університетів. Я заховаюся за колоною і покажу вам деякі цитати. І так, що таке? І, бачите, навіть система. Окей, перше.
університет специфічний. Я не знаю, в інших не вчилась, але приходять люди зі школи, і від них дійсно там вимагають багато. Ти вчиш анатомію латинською мовою, ти ще не знаєш там латини, ще якісь там складнощі. Тобто одразу багато нових предметів, оце все, і вони не усвідомлюють, на що вони це вчать. Колись в групі студентів, у нас був такий відомий анатом Володимир Бец. Ну він там колись в 19 сторіччі був просто зірка світової анатомії. Він похований у Видубицькому монастирі, і групу відправили прибирати на його могилі, і їм всім поставили залік. Вони були такі щасливі, що це ж легше, ну я не знаю, порвати бур'яни, ніж вчити анатомію. Записано мовою оригіналу, тому я перепрошую за... Так, коли без батьків, ви знаєте, що вона сирота, одна бабуся, пенсія 1700 гривень. Ой, ми їй так допомагали разом, двійок не ставили. Дуже хоче бути лікарем. Вона так старається, розумієте? Починається просто психологічна охота, не за фінанси навіть. Одна дівчина-інтерн про іншу інтерна. Він не знає, куди прикладати фонендоскоп. Можете собі це уявити? Він каже, я не знаю. Ну кажуть, ну Вадім, ну куди-небудь його приклади. А він каже, а він ще такий сором'язливий, він оце стільки сидить, він нічого не знає, йому страшно соромно. Він увесь аж почервонів. Я не знаю, каже, не мучте мене. Ну все равно, не буде мучити дитину. Та й пішли. У нас же студактив потім лишається працювати на кафедрах. Це, типу, зрозумілий такий кар'єрний ріст. Ти там носиш бумажки 6 років, тобі ставлять оцінки на халяву, бо за тебе просять з деканату, тебе потім ще на роботу в університеті лишать. Навіть ті люди, які не платять ні за що, таких людей теж повно в університеті. Їм все одно комфортніше залишатись конформістом і не конфліктувати ні з ким. Мені здається, що на людей постійно потрібно впливати, і там як соціальна реклама, вона впливає підсвідомо. І ти якби починаєш поводитися інакше, то якось так комунікувати. Тому що, ну, це ж все-таки незрілі люди туди потрапляють, це підлітки. На них можна вплинути, просто ніхто не намагався на них вплинути і виховати їх інакше. Це цитати від студентів з різних університетів, медичних університетів в Україні. Я не буду їх коментувати, залишу вам для обговорення за кавою, в потязі, де завгодно ще. Але мені здається, що ці цитати, вони свідчать про те, що нам є куди рости в системі вищої освіти медичної. Та, і в тому числі в усвідомленні того, а що, власне, має відбуватися в медичному університеті. Чого ми прагнемо, та, яких відгуків від студентів ми прагнемо, яких відгуків від студентів ми хочемо. І, звичайно, що тут треба розуміти, що там, виховання як елемент університетської діяльності не є настільки очевидним. Та, чому? Ну, момент перший, що студенти є дорослими людьми. Та ви не можете виховувати дорослу людину формально. Так, це людина, яка має право голосувати, як людина, яка має право воювати, яке ти маєш право вказувати цій людині, як поводитися. Та і це, власне, визнання цієї автономії окремого студента-студентки, це є важлива передумова до адекватної взаємодії в університетському середовищі. Та, тобто, ми не можемо говорити про виховання дорослої людини. Чи може університет утверджувати певний єдиний підхід, уніфіковані ставлення цінності? І як це корелює з ідеєю свободи висловлювання в університеті? Та, чи можуть в вільному просторі університетської аудиторії, чи можна засуджувати якісь висловлювання з боку студентів? Та, для мене, як для викладачки, це є величезний виклик. Та, у мене, і я розумію, що, можливо, для більшості з вас це не настільки... Очевидне питання, але оскільки я викладаю в галузі соціальних наук, і питання, які ми обговорюємо зі студентами, є значно більш дискусійними, ніж питання з предмету анатомія, де навряд чи можна багато про що сперечатися. Та? Але для мене, наприклад, є питання про те, чи маю я право заперечувати щось, що говорять студенти, та, коли вони говорять, очевидно, ті речі, які не мають звучати в академічному середовищі. Та? Перший рік, коли я викладала, чи другий рік, коли я викладала, у мене був один студент, який мав такі дуже праві, близькі до нацистських погляди. Та? І він, зокрема, на одній з пар озвучив тезу про те, що білим людям не може подобатися джаз, тому що любов до джазу, вона генетично обумовлена, та? І джаз може подобатися тільки чорношкірим.
Та? Оце якраз треба було би з медиками подискутувати. Та? І для мене особисто завжди є питання, чи маю право я як викладачка заперечувати таким тезам, якщо вони вочевидь не науковими. Та? І тут це є велике питання. І тут треба добре розуміти, що це не є очевидне питання. Так? Що з одного боку ти не маєш права принижувати гідність людини, з іншого боку знаходити коректний спосіб сперечатися з людиною, в тому числі, якщо ця людина – це студент. І при цьому, звичайно, треба дуже чітко відрізняти пропаганду і якесь, не знаю, завдання іншого нормативного ідеалу ціннісного. Та? Тобто пропаганда – це неправильно, це не те, що має існувати в університеті. А пропозиція іншої ціннісної моделі – це якраз те, що університет мав би робити. Та? Якою має бути ця модель – це є питання. І що я для себе сформулювала про цінності, які мав би виховувати університети, про які варто думати, коли ми формуємо завдання для коли ми говоримо про формування нової академічної культури, та буквально декілька речей, які для мене є, в принципі, результатом тривалого осмислення цього питання. Перше, до чого університет має привчати, це до ідеї постійного сумніву, запитування, критичного осмислення. Тобто привчати людей до того, що немає очевидних відповідей на питання, що ти маєш постійно шукати нові відповіді. Та й до цього треба привчитися. Ідея суспільного прогресу, тобто ідея того, що суспільство рухається вперед, і ми повинні навчитися сприймати ці зміни з одного боку, з іншого боку, ми повинні розуміти, а якого майбутнього ми прагнемо, тобто в якому напрямку цей прогрес ми хочемо бачити. Ідея свободи, прав людини, солідарності, тобто це якісь незаперечні речі, яким треба навчати. І тут навіть на прикладі медичних університетів, хоча це може видаватися щось, що є досить далеким від дискусії, які точаться в медичних університетах, тому що там начебто все значно більш зрозумілим. Але разом з тим, мені здається, треба пам'ятати про ці цінності, які треба виховувати. Тому що якісь дуже базові речі, ціннісні, які так само мають закладатися в медичному університеті чи на медичних факультетах. Я коли навчалася в Швеції на магістратурі, у мене була краща подруга, яка навчалася в Швеції, вона була шведка, навчалася в тому ж університеті, де я, на лікаря. І вона мені розповідала, що у них є окремий курс, де їх навчають дбайливому ставленню до пацієнта. Та, і вона якось прийшла з пари, ми ввечері сиділи, вечеряли, і вона розповідала, що вони сьогодні мали рольову гру, в рамках якої вони, там хтось, один зі студентів, мав грати повністю людину, яка не може рухатися, яка знемобілізована, як правильно формулювання? Паралізована, так, яка не може рухатися. Так? А інші студенти повинні були цю людину там посадити, оглянути, помогти, пересадити з візочка на ліжко і так далі. Просто для того, щоб вони відчули себе в тілі іншої людини. Так? Це проживання досвіду іншої людини, вміння поставити себе на місце іншої людини, так? Вміння адекватного спілкування, реагування на пацієнта, це щось, чого так само треба навчати. Так? Тобто, попри те, що ці ідеї, цінності можуть здаватися досить абстрактними, але це не значить, що вони не перекладаються на дуже конкретні задачі, чого треба навчати в медичному університеті. І остання річ, на яку я хочу наголосити, це ідея індивідуальної автономії, яка не повинна бути віддільною від ідеї індивідуальної відповідальності, але ось ця повага до персональної автономії, до того, що це є людина, яка є незалежна від мене, якій я можу щось запропонувати, можу пояснити, але не можу наказувати, та, тому що я поважаю людину як таку, за визначенням. Це інша, четверта цінність, яку в сьогоднішньому світі навряд чи можна заперечувати. Та, тобто це цінність, яка в університетах має виховуватися. І на завершення я приведу моє улюблене визначення того, чим є університет. Це визначення колишнього ректора Єльського університету Бартлета Джіаматі, який на зображенні, який говорить, що університет – це припущення нашої культури про те, що створено розумом, має цінність і може передавати цінності. Тобто, власне, ця ідея розуму і раціонального як цінності, яку університет має зберігати – це щось, власне, що має лежати в основі роботи університету. На цьому у мене все. Дякую.
Друзі, у нас є можливість задати кілька питань. Я зачитаю буквально дещо з онлайну і тоді передам мікрофон. Перше. Я буду читати, намагатися відтворити повністю інтонацію. Народ, що це за історія розвитку університету? Тут присутні не студенти першого курсу, а викладачі, керівники лікарень. Дайте нам інфу сучасну в умовах реформи. Три знаки оклику. Ну, це тоді, що це за історія розвитку університету? Це було питання. Питання. Деякі футурологи прогнозують заміну людини на штучний інтелект. Серед перших в роботизації професія фармацевта. Згодом лікарі. Що ви думаєте про це? Не думаю, що... Я не є футурологом для того, щоб прогнозувати. Я достеменно я знаю статистику та й розрахунки про те, які професії вимруть чи суттєво скоротяться в майбутньому. І вочевидь, що на ці показники треба дивитися. Тобто я не пам'ятаю про фармацевтів. Та статистика, яку я бачила, наприклад, статистика про юристів або про бухгалтерів, які зникнуть як вид. То це ті дані, які я бачила. По фармацевтам треба перевірити. По лікарям... Я не думаю, що можна говорити про те, що професія лікаря зникне як така, але те, що вона буде дуже трансформуватися, це достеменно відомо. Та, і очевидно, що якщо сьогодні майбутніх лікарів не навчати тому, що їх чекатиме через 20 років, якихось основ взаємодії з інформаційними технологіями і так далі, то досить тяжко буде їм потім прилаштуватися і знайти себе в цьому новому світі. Та, тому безперечно, що ці тенденції майбутнього, їх треба вивчати та, і треба розуміти, що роль лікаря, вона так само зміниться. Та, і це, мабуть, найбільший виклик університету, яким чином тобі готувати людей до роботи, сутність якої ти сьогодні до кінця не розумієш. Так? Але точно, якщо готувати за навчальними програмами десятилітньої давності, то це точно не ті програми, які допоможуть цим студентам. Дякую. Прошу. Дякую, шановна пані Інна. Дякую вам. Дуже цікава, змістовна доповідь. Хоч, може, і для першого курсу, але було цікаво. Коротка репліка з приводу того слайду, що надавав аналіз Брекзиту і виборів в Сполучених Штатах. Дуже прикро, що нема, мабуть, розумінь політкоректності аналізу останніх виборів в нашій країні. Було б дуже цікаво це побачити всім. Це коротка репліка, питання стосується іншого. Ви навели два можливих способи, як відібрати мотивованих студентів для набуття майбутньої спеціальності. Але, на мій погляд, існує ще один, який підрозуміває наличие медицинських коледжей до вступу в медичний виш як спосіб відібрати вмотивованих майбутніх лікарів. Спосіб, який на сьогодні майже знищений. Як, на ваш погляд, це правильно, неправильно, це має бути чи ні? Дякую. Дивіться, якщо дивитися міжнародний досвід відбору лікарів, тут є перший момент. Коли ми говоримо про вступ через медичні коледжі, то ми говоримо про те, що люди після 9 класу та в 14 років вступають до медичного коледжу, після цього вступають до університету. Мені невідомі приклади країн, в яких професію лікаря де-факто обирають в 14 років. Тобто навіть якщо... Американська освіта тут є іншим екстремумом, коли ти обираєш професію лікаря вже після завершення коледжу, але треба розуміти, що американський коледж – це не український коледж. Та в американський коледж студенти вступають у 18 і закінчують його в 22, і потім обирають іти до медичної школи, до medical school. Тому тут дуже некоректно буде співвідносити це з українськими коледжами, в які дитина йде в 14. Та? Тобто, в Америці ти вступаєш в коледж спочатку, але американський коледж – це де-факто наша програма бакалаврату. Та й після того ти вступаєш в медичний університет. Та, чи коректно говорити про те, що дитина в 14 років може свідомо обрати професію лікаря? Ну,
таке, я залишу вам це питання. У мене немає даних, щоб стверджувати одне чи інше. Ну, ось, мені видається, що це досить рано для, того, для такого вибору. Але з іншого боку, якщо говорити про реформу системи середньої освіти в цілому, так, то в рамках цієї реформи, зокрема, передбачається, що старша школа має мати профільні напрями підготовки. Так, в рамках школи ти можеш обирати якийсь профіль. Так? І в рамках цього може бути один з профілів, який готуватиме тебе до вступу до медичного університету, наприклад. І це було б логічно, в принципі. Але що важливо, щоб у дитини була можливість подальшої зміни траєкторії, якщо вона потім, перший раз побачивши труп, зрозуміє, що вона не може цього робити. Так. Тобто, ну, якщо коротко, то моя відповідь така, що мені таке видається, що 14 – це зарано для того, щоб прийняти життєве рішення, що ти хочеш бути лікарем. Та, і другий момент – не треба змішувати там, українське розуміння того, чим є коледж, і американське, бо це є абсолютно різні речі. Ось. Але адекватні способи там, професійної орієнтації, наприклад, в старшій школі, то їх треба шукати, і там можна з цим працювати в рамках профільної школи. Університети і взагалі вища освіта – це взаємовідносини двох суб'єктів. Це викладач як суб'єкт і студент. І, звичайно, що, кажучи про університети, ми повинні розуміти, що хорошого, вмотивованого, з великим світоглядом, критично мислячого студента ми можемо зробити лише в тому випадку, якщо викладач, який це здійснює, він виступає моделлю от всього цього перерахованого. Оце ремарка. І ще одна ремарка. Ви казали, що якщо ви зможете у Верховній Раді довести, що підвищення зарплатні викладачам це принесе покращення освіти, то я хочу вам нагадати про те, що є три нобелівських лауреати в світі, які вже давно довели, що кожна інвестиція в освіту, вона приносить економічне зростання країни і впливає на подальший розвиток країни. Це Теодор Шульц, Гері Беккер і Пол Ромер. 2018 рік. Тому думаю, що використовуючи цих нобелівських лауреатів, можливо це і обґрунтувати підвищення заробітної платні викладачам. А питання у мене в наступному. Як ви вважаєте, цінності, які формують університети загального, готують освітян, студентів з різних спеціальностей, і університети, які готують, чи інститути, які готують медиків, чи відрізняються цінності, які вони повинні формувати у студентів? Окей. Щодо вашого коментаря про підвищення зарплат, то та, є нобелівські лауреати, які розробили так звану концепцію людського капіталу, і на основі неї вони говорять про те, що будь-яка інвестиція в освіту, вона має економічний результат. Та. Тут я не думаю, що хтось про це сперечається. Тут питання в тому, чи абсолютно кожному викладачеві треба і закономірно, і справедливо підвищувати зарплату. Та, ну от з цим є власне питання, та і чи означатиме підвищення зарплати, що університети почнуть якісно інакше працювати? Та це теж є питання. Знову ж таки, я не кажу, що не треба підвищувати зарплати. Так, це знову ж таки всі переконані, що треба підвищувати зарплати. Ось. Але ви знаєте, коли я бачу декана медичного факультету на Бентлі. І цей декан мені розказує про те, що треба підвищити зарплату, то у мене є питання. Да. Це, ну, слухайте, це невигадана історія абсолютно. Та? Давайте чесно називати речі своїми іменами. Та? Та, але, окей. Бентлі в кредит, так. Окей. Красно, так. Це буде хороша теза для дискусії про підвищення зарплат для Верховної Ради. Ваше питання про цінності. Я, власне, говорила навмисно і свідомо про загальні цінності, тому що я не думаю, що засадничо вони є різними для медичних університетів і для інших університетів. Ну, почнемо з того, що в абсолютній більшості країн медичні факультети є частиною класичних університетів. Та, вони не є якимись окремішними. Більше того, медицина була однією з чотирьох професій, до якої університети початково готували. Та, тобто це не є, знову ж таки, щось відділене
природньо. Так? Ми розуміємо, що це у нас відділено, це історично так склалося, так? Але це не є типовою ситуацією для європейських чи для північноамериканських країн. І що стосується цих цінностей, я би казала, що вони можуть мати різні прояви, так? Але навряд чи це є засадничо інші цінності. Я вам наведу приклад з дискусії вчора, яка була за вечерею, де були в тому числі міжнародні іноземні спікери, які вчора, здається, вчора вранці, коли у нас була якась сесія обговорення, поїхали подивитися одну з лікарень, яку їм показували, показати, як відбувається медична реформа в Україні. І вони були дуже вражені одним фактом, що їм проводили екскурсію, показували, ви тут ремонт, ви тут ще щось. Там людина, яка проводить екскурсію, йде по коридору, відкриває двері кабінету, де сидять лікарі, де лікарі приймають пацієнтів, та, і відкриває двері і запрошує людей зайти подивитися, де сидять пацієнти. Хтось з них одягнений, хтось не до кінця. Так? І у людини, яка проводить екскурсію, тобто у головного лікаря, немає ані думки про те, що пацієнту може бути дискомфортно. Та й нікого в цій всій ситуації, окрім іноземців, які приїхали і великими очима дивляться на це все, ні у кого не виникає проблеми з тим, що насправді це ж є питання автономії пацієнта. Та привчитись до того, що пацієнт – це жива людина, яку ти маєш поважати, і цінності якої ти, і цінність якої є важливою сама по собі. Та? Тобто, чому цього не навчають українських студентів-медиків, я не знаю. Я не працюю в медичному університеті. Але це просто приклад того, що ці цінності, вони є тими самими. Просто вони мають, вочевидь, інший прояв, та, для студента-соціолога чи для студента-медика. Та? Тобто студента-медика треба навчити, що у тебе є пацієнт, він є живою людиною, тобі треба поважати, що ця людина думає, як вона почувається і так далі. І так далі. Та, там, студента-соціолога треба навчити, що коли ти проводиш соціологічне опитування, то ти маєш гарантувати анонімність людини, з якою ти спілкуєшся, інакше ти втрачаєш свою там, не знаю, довіру до себе, і ти принижуєш людину, з якою ти спілкуєшся. Да? Тобто це одне й те саме, просто вочевидь в силу професійної спрямованості воно має інші прояви. Так? Але якщо ми будемо говорити, що медичний університет виховує інші цінності, ніж політехнічний університет, так? То це досить ризиково. Мені здається, що нам треба спробувати знайти щось, що в основі є єдине, і тому, власне, так, тому, власне, я намагалася сформулювати ці цінності максимально загально для того, щоб вже потім на основі них надбудовувати, якими ці цінності мають бути в окремих там, в медичних університетах чи в інших університетах. Дякую. Дякую. На цьому ми подякуємо Інні за всі виступи і участь у всіх заходах школи.